дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Збір підписів для розпуску міської ради та інформація про подальші плани. Миколаївці на чолі з Олександром Сінкевичем зібрались на центральній площі міста для обговорення наслідків дострокового припинення повноважень міського голови. На народне віче зібралося близько 2000 городян. На площі Соборній відсторонений міський голова прокоментував ситуацію, яка склалась на 27-й позачерговій сесії міської ради. 42 особи, які сиділи в сесійній залі, проголосували на довіру міському голові. Що характерно, одноголосно. Знаєте, бо... Але це насправді на добре. Бо якщо б голосували одні так, а інші так, ми б не знали, хто зрадник, знаєте. А коли всі проголосували однаково, то зрозуміло, що всі вони однієї думки про мене і, саме головне, про вас. Між виступами спікерів городяни мали змогу підписати петицію стосовно розпуску міської ради та організації перевиборів. Я вважаю, що для Миколаєва це дуже важливі події. Я не за Сінкевича, не проти Сінкевича, я проти того, щоб повертатись в ті часи, коли як на партійних або комсомольських зборах всі під одну вказівку піднімали руки. Олександр Сінкевич заявив, що рішення міської ради оскаржить в суді і пов'язує такі події з заангажованістю депутатів. Під час виборів він набрав понад 80 тисяч голосів. Ну, ми його підтримуємо. Що? Він порубив якісь схеми. Його попытались снять. Мы поддерживаем. Это наш выбор. Главное, чтобы была у него поддержка в окружениях его, ну, как бы наше городское, которое действительно хочет что-то сделать для города приятное, полезное и существенное, а не так просто, что пришли, поговорили, собрались, приняли решение, только землю раздали и все. А остальные житейські проблеми особо рішати ніхто не хоче. Наступне народне віче має відбутися вже за тиждень, 15 жовтня, на тому ж місці, в той же час. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Президент Петро Порошенко в присутності прем'єр-міністра Володимира Гройсмана та глави адміністрації президента України Ігоря Райніна підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій. Глава держави подякував уряду та парламенту за спільні зусилля, які дозволили ухвалити цей важливий документ. Хочу привітати всіх пенсіонерів, бо відновлюється справедливість. Причому наголошую, що законопроект передбачає не лише зараз підвищення, бо завжди пенсіонерам намагалися підвищити заробітну платню перед виборами. Ми це робимо зараз. І осучаснення пенсій закладено як ефективно працюючий механізм на постійній основі. Президент наголосив, що це є рішучим кроком для встановлення і відновлення справедливості по відношенню до пенсіонерів та додав. Я хочу привітати всіх українців, бо коли-небудь ми всі будемо пенсіонерами. І дуже важливо, що справедливість цією пенсійною реформою встановлена. Цього чекала Україна 26 років, велика кількість урядів, скликань Верховної Ради, президентів. Навіть підійти боялися до цієї проблеми. І нам це вдалося. Ми маємо, я думаю, що дуже важливий момент, чи не вперше за всю історію незалежності нашої країни, побудувати справедливу пенсійну систему. І насправді люди живуть сьогодні дуже в важких умовах, особливо пенсіонери. І наше завдання це зробити для того, щоб вони вже в цьому місці почали отримати вищі пенсії. За словами президента, нині важливо зробити все можливе, щоб українські пенсіонери якнайшвидше отримали перерахунок пенсій. Скільки нам слікали, що ми не зможемо провести пенсійну реформу без підвищення пенсійного віку. Ми спільно знайшли оптимальні механізми, які, до речі, я хотів би окремо це підкреслити, були аргументація наша була настільки переконлива, що була схвалена і міжнародним співтовариством. Тож, в цьому місяці пенсіонери мають відчути реалізацію початку пенсійної реформи, зазначив глава держави. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Минула доба у районі проведення АТО завершила збільшенням кількості обстрілів позицій української армії з боку бойовиків. Здебільшого ворог використовував гранатомети і стрілецьку зброю. Внаслідок обстрілу втрат серед наших військових немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
Так увечері на Донецькому напрямку з різних видів гранатометів і великокаліберних кулеметів проросійські найманці били по наших позиціях біля Авдіївки, Пісків, Майорська, Луганського, шахти Бутівка. Українські військові вогнем у відповідь жорстко придушували активність противника. На Луганському напрямку російсько-окупаційні угруповання 4 рази і упродовж декількох годин відкривали вогонь з мінометів калібру 120 та 82 мм, різних видів гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї по захисниках Кримського. Також двічі під гранатометний вогонь противника потрапили наші укріплення неподалік трьох Ізбинки і один раз у районі Новоолександрівки і Попасної. На Приморському напрямку інтенсивність обстрілів увечері дещо знизилася. Проте близько 20-ї години бойовики застосували автоматичний гранатомет на підступах до Мар'янки. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 26 разів порушили перемир'я. Українські військові 19 разів вогнем у відповідь примушували противника дотримуватися режиму тиші. Дефіле, квіткові образи та творчі здібності 15 дівчат. Обласний дитячий конкурс «Квітка Прибужжя-2017» відбувся в Миколаївському міському палаці культури «Молодіжний». Конкурс відбувається що 2 роки, починаючи з 2001-го, і містить 2 етапи. Перший – районні відбіркові тури, другий – заключний – вже традиційно в міському палаці культури «Молодіжний». 15 дівчат від 9 до 12 років з усіх районів Миколаївщини продемонстрували глядачам свої таланти. Кожна дівчинка, скажімо, вона мріє про те, щоб бути моделлю, да, бути самою успішною, бути самою талановитою. І саме цей конкурс дає такий шанс розкритися дитині, показати себе і в вокалі, і в танцях, і в дефіле, і в костюмах. І сьогодні ви побачите, наскільки вони найчарівніші, які в них костюми шикарніші. І кожна квітка, вона окремо сьогодні представлена. Конкурсанток оцінювало фахове журі. Це й заслужені артисти України і представники університетів культури та мистецтв. Тож, за якими критеріями вони обиратимуть переможницю, нам розповіли до початку заходу. Хто із них буде краще, хто хуже, вони прекрасні тим, що вони маленькі дівчатки. Вони естественні, вони не спорчені цими всіми проблемами і життям. От тому вони побідять всі. Але мені хотілося б, щоб вони були естественними. Не перекрашенными, не перенаряженными, а просто такими непосредственными, какие они есть на самом деле. Все остальное они еще, думаю, в этой жизни успеют приобрести. Сам конкурс поділили на 2 етапи. Перший – це дефіле привітання. Тобто кожна дівчинка у формі дефіле презентує образ квітки, яку обрала. А також знайомиться з глядачами, розповідаючи про себе, свою родину, рідне місце чи село. Софія Гузіль приїхала з села Веселинового. Дівчина впевнена у своїй перемозі. Я буду представляти свою квітку – соняшник. Вона стала одним із символів України. Я люблю соняшник. Я буду співати пісню про соняшник. Вона зі мною асоціюється, тому що я люблю сонце, і там багато чого яскравого. У мене такі відчуття. Другий етап – це творчий конкурс «Талант». Тут не було рівних Тетяні Остапенко з Первомайська. Дівчинка понад 3 роки займається театральним мистецтвом, тож і сьогодні підготувала вірш. Я не хочу, щоб з мене здирали кожу. Я не хочу, чтобы меня красили или сушили. Нет, я этого не хочу. Не потому, что я лучше других деревьев, нет. А просто я другое дерево, другое. Я такое дерево. Называется стихотворение. Не знаю, кто написал. Мне очень нравится это стихотворение. Это мое самое любимое. Я хочу просто... Вот, например, меня заставляют быть тем-то, тем-то, а я не хочу этого. Я хочу быть другим. Я не така, як всі. Кожна з конкурсанток приїхала з групою підтримки – батьки, родичі та друзі. Всі вони сьогодні вболівали за своїх маленьких красунь. Це є теж один з творчих конкурсів, з прекрасних конкурсів. Ми з ньому приймаємо участь 2-й раз. Той раз ми отримали найчарівнішу, не пам'ятаю, взагалі квітку. Цей раз взагалі ми почули, що цей конкурс, на жаль, не відбувається раз на 2 роки. І, звичайно, якщо є така можливість, ми з великим задоволенням приїжджаємо і приймаємо участь, і розкриваємо дитину, і показуємо свій талант. Дитина повинна кожен день займатися творчістю, кожен день себе розвивати і так далі. Настанова, в першу чергу, мабуть, за всі роки, скільки ми цим всім займаємося, і настанова одна – отримати задоволення.
А організатори запевнили, жодна з учасниць не залишиться без подарунку. Дівчата отримають дипломи, а також пам'ятні призи та солодощі. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На стадіоні «Юність» відбулась 20-та ювілейна виставка собак «Янтарний Миколаїв». На змагання чотирилапих побували і наші журналісти. Виставка «Янтарний Миколаїв» відбувається щороку восени. Цього разу в ній беруть участь понад 100 собак різноманітних порід та віку. Господарі та їх чотирилапі друзі змагаються за класами. Є класи бебіків, самих маленьких, це з 3 до 6 місяців. Потім у нас щенки, це з 6 до 9 місяців, юніори з 10 місяців, вірніше, до 18 місяців. І там потім відкритий, робочий, клас чемпіонів. Денис разом зі своїм псом Гізуром вперше беруть участь у подібній виставці. Заради цього приїхали з Херсону. Собака породи середньоазіатська вівчарка, ще цуценя. Гізуру 9 місяців. Сам господар зізнається, працювати ще є над чим. Втім, і похизуватися вже можна. Більш воспитані інші собаки, треба працювати ще з нею. Буду займатися, буду виділяти більше часу, але все одно показати собаку є кому, тому що такої окраси, такого тілосложення, якби молодий щенок, йому 9 місяців. Тому будемо ще все у нас впереді, будемо займатися, тренуватися, добиватися результатів. Також на виставці ми познайомилися з Наталією та її двома шарпеями, неодноразовими чемпіонами України. Господарка тварин ділиться, незважаючи на те, що на догляд за друзями нашими меншими потрібно багато сил та часу, свого життя без Моті та Хеппі не уявляє. Я не представляю свою життя без собак, в принципі. Да, многие говорят, зачем вызываешь, зачем собака, если на неї уходить так много времени. Не знаю, иначе жить невозможно, это же собаки. Вот. Время, на них нужно время тратить с удовольствием, это настолько приятное времяпровождение, что это непередаваемо. Переможці отримали медалі, грамоти та їстівні подарунки, але у виставці перемога не головне, адже собаки – тварини соціальні. Для психічного здоров'я їм необхідно спілкуватися з людьми та іншими чотирилапими. Тож ті, хто не посіли призові місця, все одно провели час з користю. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.